Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин «Віловіва», який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну вілку від всесвітньо відомої торгової марки «Рокшоп». Модель даної вілки називається Silver 30 до велосипеда, який має розмір колеса 29 дюймів. Silver 30 це вілка, яка має три регулювання, і це насправді легка вілка через те, що, ну, як і всі вілки RockShot, вони з алюмінія. З алюмінія це завжди якісна, легка вилка. Це надійна вілка, яка має гарантію якості 2 роки. Наш магазин «Віловіва» на Харківському шосе розповсюджує офіційно вілки від торгової марки RockShot, і на них ми даємо 2 роки гарантії. З урахуванням того, що ви його вілку будете постійно обслуговувати вчасно. Що велосипедна вілка RockShot Silver 30 до 29 колес має при собі? По-перше, є позаду інформаційна цифра, яка дозволяє в інтернеті встановити, яка ця вілка, її характеристики, її всі маркування. Тобто, якщо ви бажаєте вілку з часом відремонтувати, щось замінити, то вам потрібно на офіційному сайті RockShot внести ось цю цифру, і ви отримаєте повний перечень, з чого вона існує. Будете мати код кожної деталі. Це дозволяє вам точно замовити собі деталь, якщо ви бажаєте самостійно ремонтувати. Тобто оцей код, штрих-код, вам дає дозвіл до логістиці цієї вілки RockShot Silver 30, і потім самостійно проводити ремонт. На вілці що є? Ліворуч предлоуд, який дозволяє вращати, і внутрі поршень увеличується чи поменшається, і відсоток відскоку змінюється з урахуванням вашої ваги. Праворуч стоїть локаут, який дозволяє включати і виключати амортизаційну саму систему. І третій речах, він тут знизу, от якщо побачите, це ребаунд. Це той механізм, який дозволяє збільшити відскок, чи відскок буде повільнішим. Оцей ребаунд, черепашка-зайчик, як його інколи кажуть, він знаходиться знизу. Тобто це три механізми, які дозволяють регулювання цієї вілки пружинної. Це пружинна вілка, не воздушна. І вона підходить до велосипедів з дисковими гальмами. Тобто це для дискових велосипедів під ексцентрик. Кріпиться під ексцентрик. Шток 1/8, це стандарт, розмір штоку до гірських велосипедів, а ця вілка розрахована до гірських велосипедів. Довжина штоку, тобто люди інколи бажають подивитись, наскільки можна підняти руль, кермо, наскільки можна повільніше сісти. Висота штоку 26,5 см. Матеріал, повторюсь, з алюмінію, що стоїть у нас тут в інформації. 100 мм travel, тобто ходить вілка 100 мм. 29 дюймів size, це мається на увазі розмір колеса. І 51 offset, ну це розмір вже посадочного місця самих оцих пильників. Потім, ще треба сказати матеріал. Ось у нас є ноги, вони з сталі, тобто бачите цей магніт, от магніт, раз, ну ось так. А це алюміній, от, не приймається, не тримається. Це все алюмінієво, корона алюмінієва. Тобто оці сталеві частини у вілки RockShot Silver 30, а все остальне це алюмінієво. І вага вілки
RockShox Silver 30 до 29-х, до велосипеда з розміром колеса 29 дюймів, вага цієї вилки 2,240. Оп, то це достатньо нормальна вілка, якісна, до велосипедів класу МТБ, гірських. Сподобалась вілка від торгової марки RockShox. Ход 100 мм, піддискові гальма з кріпленням колеса Expod Eccentric. Приходьте, купуйте у нас цю вілку. Сподобався відеоогляд, завжди будемо раді вам, вашим відгукам. Якщо бажаєте придбати, ви можете перейти по посилці нашого YouTube-каналу Віловіва на сайт vilaviva.com.ua і там теж замовити. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!